Доброго дня, шановні глядачі мого YouTube каналу. В сьогоднішньому відеоролику я буду шукати причину поломки даного велокомп'ютера і спробую його відремонтувати. Я не знаю, як він називається. Модель AS100. Він давно вже не працює, не показує швидкість. Я його використовував просто як годинник на велосипеді. Тож сьогодні я буду розбиратися, в чому причина поломки. Зараз я його зафіксую, щоб добре було видно. От коли ми проводимо магнітом вздовж цього датчика, нічого не відбувається. Ні так, та навіть тут пробуємо. Нічого. Можна подумати, що магніт не годиться. Використаємо сильніший магніт. Ніякого результату. В даній ситуації можна виділити наступні причини поломки. Перший – це вихід з ладу самого цього комп'ютера. Друга причина може бути у поганому контакті. Третя – це обрив десь цього провода. І четверта причина – це вихід з ладу датчика Геркона. Знімаємо велокомп'ютер і зачищаємо гарно контакти наждачною бумагою. Контакти необхідно трішки підігнути. І ставимо на місце. Ніякого результату. Значить, я вважаю, поломка в цьому датчику Геркона. Його необхідно взяти і відрізати. Зачистили два контакти. А він працює. Значить, справді вийшов з ладу. Я знайшов у себе вдома ось такий маленький датчик Геркона. Спробую його під'єднати і подивимося, який буде результат. Тут з одної сторони на два виходи. Будемо пробувати або на цей, або на цей. Підключаємо в довільній формі. Добре, працює все. Для механічного захисту Геркона я використаю ось таку пластикову трубку зі звичайного дюбеля, зрізавши верхню частину і нижню частину. Контакти треба гарно запаяти та ізолювати від попадання вологи.
Закріпляємо геркон і магніт таким чином, щоб між ними була відстань 2-3 мм. Згідно таблиці вводимо значення, яке відповідає довжині кола, колесу, яке встановлено на вашому велосипеді. На моєму велосипеді колесо 26 дюймів, 1/75. Все, можна перевіряти. Все працює. Ось так легко можна відремонтувати велокомп'ютер. Дякую за увагу, сподіваюсь, відео було корисним. До нових зустрічей на каналі.